на ділянці вулиця Федорова, вулиця Соборна. Досить часто відбуваються пориви, і бригада КП ВДГ проводить роботи по усуненню всіх поривів. На даний час ми проводимо повністю заміну мережі трубопровода довжиною орієнтовно 250 метрів на новий сучасний пластиковий трубопровод. Дальні роботи ми ще планували проводити минулого літа, але так сталося, що було терміново завдання проводити роботи по заміні трубопровода в центрі нашого міста. Дані роботи, ну, вони не дешеві. Ми ці роботи перенесли на цей рік. Наразі куплені всі матеріали. Можна побачити, що вже бригада паяє цей трубопровід. І планується вже укладання самого трубопроводу методом санації в існуючий трубопровід. Хочу зазначити, що існуючий трубопровід, він ще був побудований в 50-60-х роках, і з того моменту тут ніяких робот не проводилось. Чому саме на цій ділянці відбуваються постійні пориви? На це впливають два фактори. Перший фактор – це стара труба, яка була прокладена, і другий фактор – це те, що поруч йдуть мережі РЕСа, яким своїм електромагнітним полем пошкоджують самий металевий трубопровод. Ми ложимо сучасний матеріал, який можна тут забути на десятки років взагалі, що він тут є. І цих поривів і частих виїздів бригад не буде. Робота досить складна, вона не буде 2-3 дні. Десь хлопці зараз займаються підготовчими роботами, і десь, можливо, через 2-3 дні ми вже почнемо його укладати. Я хочу попередити мешканців, це вулиця Федорова, всіх мешканців, потім від родини Бобринських і до Одеської, що десь ми плануємо на 2, максимум 3 дні буде взагалі відсутнє водопостачання. За нашим планом, вода вже буде відсутня в п'ятницю. Тому прохання всіх мешканців цих мікрорайонів забезпечити себе питною водою на 2-3 дні. Додатково через голів квартколів і окремим відеозверненням представники КП ВДГ в мережах Facebook буде повідомлено конкретно, коли буде відключено водопостачання. Тому, щоб зробити ці роботи, нам необхідно просто воду відключити. Наразі ми проводимо планові роботи по заміні водопроводної мережі на вулиці Соборній. Ми довго до цього йшли, закупляли матеріали, дещо зекономили, але купили необхідні матеріали і приступили до виконання цієї роботи. На сьогоднішній день йдуть підготовчі роботи, ми паяємо труби, риємо котловани, плануємо, як ми це зможемо оперативно зробити. Попередньо ми плануємо на п'ятницю, суботу підприємство переходить на цілодобовий режим роботи для того, щоб максимально в стислі терміни мешканці міста не залишалися без питної води. Мережі ці були покладені десь 1950-1960 роки. Вони дуже старі, зношені, і практично кожну неділю ми тут риємо, щось ремонтуємо, тому вже сил немає нести витрати по пальному, по трудовому ресурсу. Прийняли рішення невідкладно ремонтувати, тому що далі так продовжуватися не може. На сьогоднішній день задіяна одна лише тільки бригада. Коли закінчаться підготовчі всі роботи, ми приступимо, я вже казав, на цілодобовий режим і максимально п'ятниця-субота, максимум субота, ми ці всі роботи завершимо. Погода трошки несприятлива, але працюємо, не вибираємо погоду, роботу робити потрібно, тому продовжимо робити. Це не останній наш проєкт. Надалі ми плануємо міняти також водопроводні мережі і каналізаційні мережі. На підході у нас каналізаційний колектор на Загреблі, тому працюємо в цьому напрямку. Тому просимо мешканців
міста вибачити за тимчасові незручності, але цю роботу потрібно робити. Тому, будь ласка, забезпечте себе питною водою максимум на 2 дні. Ми цю роботу виконаємо, постараємося цілодобово, найкоротші терміни.